на ремонт генератор Кака. 7,5 лошадиных сил бензиновий двигатель. Пікова 3 кВт у нього. Згорів статор. Клієнт не виключив кондиціонер і в момент запуску велика нагрузка пішла на нього. Не сработав автомат. Замінимо автомат. Тут така на кожну розетку стоїть свій амперметр. Запуск із акумулятора. Дуже удобно так. В принципе, маленький, обалденный генератор. По случайности получилось. Сейчас снимем, примотаем медяхою, поменяем автомат для избежания дальнейшего сгорания статора.